Друзі, ставте лайк, і у нас наступне питання, пані Лана. На одному з пабліків російське якесь мурлиго сказало, що Чорноморського флота Росії більше нема. Я вас питаю. Це правда? Червоний, я поняла. Це правда? Воно ж брехло може. Давайте спитаємо. Давайте. Ну, чому це воно мурло, такі вещи хороші каже? Може, воно бо не воно було... падло дезорієнтує людей, які це дивляться. А дезорієнтує. Доказательство, правильно, надо, якщо що казати, доказательство, падлюка, да. Давай сюди. А ну, а тільки бреха, тільки зря ото людей обнадіжувати. А Ігор Мальфар, ти пиши, що там було в Криму, в Севастополі, напиши нам всю правду, що там ти чув. Давай, так. Пані Ланочка. Так. Чи правда, що Чорноморського флота більше немає? Правда, це дядю сказав. Ти. Ну, слухай, хтось мені написав, що вчора підбили якихось там два країни. Зараз ми поговоримо про це. Серйозні отлично, атаки. Отлично. Трошечки брехня, вони сховали падлюки пару штук. Трошки бреше. Бач, карта обмана, карта да. Та сама. Це зібралася ось група людей, порішали, що треба говорити. Що говорити? А перед цим вони щось ось, бач, дорога й була. Вони щось увезли, щось вони там їхали медведі на велосипеді. А встигли увезти? Встигли заховати. Да, і є люди, які бачили, було трошечки їм неудобненько. Не знаю, чи ті люди, звісно, живі залишилися. Це вже твоє питання. Я вас питаю, в цій ночі українські бійці уразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов». І центри зв'язку та декілька об'єктів в Севастополі. Я вас питаю, ці Ямал і Азов, наскільки це важливе, наскільки це великі об'єкти для Рашки? Тому що я, наприклад, не розуміюся на флотах, але мені цікаві карти покажуть. Який це масштаб втрат? Так, ці кораблі наскільки для рашистів важливі? Це Ямал і це Азов. Ну, дивися, во-первых, була сказана інформація немножко противоречива. Противоречива. В якому плані? Це не вся інформація по поводу цього Ямала і Азова. Не вся. Або вони ще щось там за це саме. Да. Далі, наскільки для них воно важливе для рашистів? Да. Наскільки важливі ці кораблі? Ну, я тобі скажу так. Без них їм буде важко. А чому? Тому що вони були якимись... ну, дивися, карта Мах – це одним із ведучих спеціалістів. Крутіть, тобто, а якщо ми візьмемо карта правосуддя і Мах, да, закону і Мах, то есть, це були якісь, наприклад, офіціальні флагмани там, і так далі. А без них їм буде трошки важко-важкенько. От вони будуть, як ото, знаєш, ну, без, ну, куди, как будто би вони ведучі були, ну, якусь там ескадрилю. Ну, може, ведучі, я не знаю, якісь якісь мають локаційні системи на них. Може бути, ну, от без них їм тяжело, можливо, вони без них сліпі, тому що карта, можливо, ну, їм вони нужні. Ну, я тобі скажу, у них ще є кораблі, ну, ще треба добити, це не треба всі кораблі. Вони не задоволені, проблема є, але вони, ну, шкода, що потеряли, бачите, п'ятерка кубків, але із кубків два, сука, стоїть, розумієте, із п'яти, тобто, треба, щоб не то. Поэтому, цього мало, але це не все. От так от тобі скажу, да, ну не все. Надо добре, а оцей центр зв'язку, який в Севастополі, він так звучить про центр зв'язку, а що це? Це масштабне, серйозне там, будівля, там прям засідають. Ну що це за втрата, центр зв'язку? І які вона несе наслідки для обстрілів по Україні? Так, центр зв'язку, що це таке велике чи мале, що воно там таке в цій Росії? О, здрасте, це якийсь вузіл, де сидять мастера, ось диви, карта мастера, і от це бере-бере-бере-бере, це не засідають, це не генерали, це якась як ото логістика, ті, хто зв'язує якісь, ну, якісь, поняв,
прояснили, що де кому. Ти туди, сюди, і ще що. Вони відповідали Марс, вони відповідали за удари по Україні, за які-то атаки відповідали. Це важне, вони хотіли б дуже його зберегти. Ось карта зберегти. Поэтому да. Це дуже важний центр. Це не генерали приймали рішення, це якраз сиділи і казали, так, бийте, А5, ще Е6, а ви туди-туди, а ви туди. Поняв? Да. Це якраз... А тепер дивіться. Це відповідь українських збройних сил за Дніпро ГЕС? То чого, обов'язково за Дніпро ГЕС? А не за Дніпро ГЕС, що не годно? Це просто уничтожение врага, просто, а не відповідь за Дніпро ГЕС. Ну що ти в самом деле? Це ж війна, це ж треба убрати, ворога треба зробити. Сліпим, без рухів і без новим. Звісно, при чому тут гідро? А що, якби не вдарили по гідро ГЕС, то що, не треба їх та саме оставляти? Їх треба просто всіх під ноль. Я вас хотів спитати, у нас на каналі є людина, там є цілі бригади, які нас дивляться всі ефіри. І вони мені пишуть питання, і це раз, я назвуся Вадим, він пише. Добрий день, Діма, дякую, що реагуєте на наші запитання. Подивіться, будь ласка, чи підпише Зеленський закон 103.13 про скасування обмежено придатних? В смислі про скасування. Ти сам фразу, як можна скасувати обмежено придатним? По ноль їх пустити? Чи як? Що це? Чи скасу... Мабуть, що скасування, бо він продовжує, бо реально не зрозуміло, як люди з хворим серцем, артритом, гіпертоніків, з грижами після поранень мають тягнути на собі задачі. Це ж реальні злочинні закони. Нас знищують. Ну от просто людина питає, от вона треба дати відповідь. Закон про скасування, мабуть, скасування служби обмежено придатним. А, ну так, бо тому що як можна скасувати? Є люди обмежено придатні. А подивись, що це за закон? О, подивися сам по цей закон. Що це за закон? Дві секунди, та й ми подивимося. Який це закон? Законопроєкт. Карта законопроєкту. Законопроєкт, про націнь розмін закони про адвокатуру, адвокатів, ні, вичити, це не це. Це не це. Та це 12, а на 13. Пробачте. 13. Дорогесенькі, любесенькі мої, ставте лайк, поки я читаю. Я тобі скажу, якщо ми зараз неправильно подивимося в смислі про скасування. Тобто я так розумію, що... проєкт закону про знесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських соціальних захист. Так. Багато говорить про нам. Прав. Значить, відповідно, в цьому законопроєкті щось должно бути про обмежено придатне. Да. Да. Тобто, навіть в цьому законопроєкті говориться про те, що їх, ну, чи, що їх все одно залишають на службі. Да, мабуть, так. Ага. А ну, давайте, чи підпише президент цей законопроєкт? Слухай, цей законопроект таке впечатлення, що його мусолять довго вже і нудно. Якась група людей, вона працювала не тільки над цим, але ще над якимось законопроектом, який має досить таки вирішальне. Але там є некоторі підводні камні. І ці підводні камні, якщо ти внимательно, чи що я причіпляю сюди, що читаю внимательно кожну букавку, тому що я як-то трошечки, я в своє время, я збиралась поступати на адвоката, то я готувалася. От, поэтому до юриспруденції, там, понимаєте, якщо ти правильно прочитав, да, і правильно поставив запяту, то ти, ну, маєш різні ті, поэтому, все. Да. Ні, він не прийме цей закон, він заставить, дивись, бач, карта руйнації, карта не підпише, чого? Потому що в цьому законопроекті на вид якась от обща картинка красива, но є підводні камні, які, от знаєте, от раз і гамніще зроблять для людей. Да. Президент не підписує. Це не президент складає законопроекти. Ось о, це група людей, якась робоча група. Це люди, які ну, працюють уже там давно і намагаються. Далі, ось о, не підпише, обмежить вихід цього законопроекту. І це для некоторих товаришів, які б хотіли продвинути цей законопроект, буде дуже болезненно. Тобто вони хочуть з якимось чином продлити. Но це достатньо судьбоносно. Дуже багато, ось о, карта імператора, і він розуміє, що його питаються на яке слово убрати? Оце, а ну давай, Діма, да, ти філолог. Нагнуть, накрутить. Да, натягнуть, да, ви всі поняли. Тобто, питаються таким образом,
імператора ввести в заблуждення для того, щоб, от карта Южний Узіл, це по астрології, для того, щоб произошли кармічні змінення. Я вам скажу, які кармічні змінення. Я вам скажу, люди, просто, ось, люди будуть ограничені, да, наприклад, от, вони будуть далі, ну, то есть, как бы, начнеться бунти. От спеціально подсовують Зеленському ці такі законопроекти, завуалірувані. Вони думають, що він дебіл, а вони умні. Тільки проблема в тому, що ну, він не встигає вичитувати, ділати вичитку кожного. Ну, тим не менше, сам оця група людей, які роблять ці законопроекти, вони роблять до того, щоб підняти народне недовольство проти Зеленського, звергнути його з власті, а потім ми з голою жопою останемося отам на фронті, і Путін получить все, що він хоче. Тобто, давайте так, президент не підпише цей законопроект. Не. Закон, окей. Ну, Вадим, я думаю, що ви нас дивитесь, ви зрозуміли, що буде. Дай Бог, щоб так було. Хай вас береже Бог. І люди, донатимо на Збройні Сили. Ми зараз закриваємо банку на батарейки для FPV-дронів і відкриваємо наступну. Там треба придбати автомобіль, я все скажу пізніше. Друзі, будьте активними. Трошки два слова ще про цю рашку. Там стоїть так тривожно, що мінують їхні... аеропорти. Про Шереметьєво, там якась жінка з гранатами. Я ще про цей законопроект. Я хочу, щоб цей Вадим, як вони слухають, да, то щоб вони чули, що буде, що буде. Оці подопльоки, він виясне, прояснить, він дасть своїм яким-то людям, які в нього ізучить, і ось карта імператора, закона, да, карта, і він вияснить оці подводні камні, він знайде оце говніще, і він дасть приказ, дуже буде сердитий, ось карта Марс, він буде сердитий, дуже сердитий. А далі по Меркурію, тобто він скаже, щоб вони це або переробили, або взагалі пішли к їдрені фільмі. Отак. Да, друзі, я вас дякую, що пишете. Ставте запитання, особливо з фронту, якщо ви нас дивитесь, якщо нас щось цікавить. Ви знаєте, що я завжди розглядаю ваші питання і максимально підтримуємо вас, тому що це ж теж, як не крути, увага до вас. І всі хочуть, щоб ви мали максимально щасливе майбутнє. Поїхали. Два слова ще про Рашку. Там вже мінують аеропорти. Чи є загроза російським аеропортам на найближчий час? Это ты обеспокоен или чтобы потешиться? Не, ну мы же заканчиваем эфир, тебе ж хорошо заканчивать. Давайте про хороше, да? Так, аэропорты Рашки, як справи з найближчим часом? Слушай, ну така брехня, ну перша карта брехні, ну перша карта вот эта обмана. Ну, господи, кому там їхні? Там попробуй ще з тим ФСБ замінірувати ті аеропорти. Ну що вони брешуть? К сожалению, нет. К сожалению, нет. Ще що. Но, що ти хочеш, вони будуть закривати ці аеропорти і будуть шукати це мінірування, і будуть розказувати, ось воно буде. Це жінка з України везла сало, да? Да. А там, оказується, да, вся напічкана, це саме. Ніхто ці аеропорти мінірує. А потім, знаєте... Вони навіть зділають сценіровку, і сценіровка буде, трошки буде якийсь в одному з аеропортів буде вибух. Сработає, здетонірує, несуществуюча. А потім на їх ужасно в їхньому каналі розвернуть так сало, знаєте, з прорізю, а там гранати закручені, і гранати взриваються в ефірі, яка, о, бачите, ці українці, як вони могли. Ну це я вам не сценарій підкидаю, Рашкостану, а просто кажу, що ми вже знаємо, що ви робите, бо в них... У них вже років 20 є інформація по телеку, що кожна російська родина дарує українській родині по телевізору в год. Такі вони щедрі, добрі, турботи. Така в них було, це роками в них було. Я тільки в цьому році купила телевізор, то не дивлюся. Де мій телевізор? З 14-го року сиджу без телевізору. 12-го. Де мій телевізор? А нащо ви його купили? Скажіть, наша. Я купила телевізор, зараз скажу, будеш сміятися, не то, щоб дивитися. Він підключається до Ютуба, як я лягаю спати, я включаю музику, релакс і засипаю, почу дождя. Всі питають, про хороше, так. Україна вже вразила 14 з 46 нафтопереробних заводів на Росії. І в цієї ночі, це буквально Куйбишевський був підбитий, дуже серйозний, по 7 мільйонів тонн може мазути, там робить нефті, гази, ну бензина цього, я не знаю, нефті. Що далі з нафтопереробними заводами Росії на квітень? Яка доля?
тих, яких скільки там залишилося, господи. Порахувати так швидко хотів, не зміг. 14.46, це скільки залишилося? Залишилось 32. О, Боже, 22. Ні, 32. Пробачте. О, ні. Сором. Shame on me, да. Там дитина тебе не дивиться, твоя, бо буде тобі казати, не можеш перерахувати. Значить, дивися, що тобі хочу сказати. Ой, слушай, я тебе так скажу, що в течені цього місяця буде, да? Розговори маніпулятивні, карта брехні, таке розкажуть, що там вообще не одного нафти. І ще й при тому це вони розкажуть все десь, ну, поняв, на Європу, що прям нафтопереробні заводи всі вже по то саме. Не одного немає на самом ділі, це вони будуть розказувати. Начнуть щось усю вивозити, обмежувати, щось, ну, щось, короче, якесь двіжло завершать. Вот, на самом ділі. Ну, атака реально буде, но я тебе так скажу, к сожалению, це все, опять-таки, робота імператора, карта повторення говорить і його сім'ї, очередний триндьош. Брехуняри. Вот так скажу. Брехуняки. Нема жодної такої карти, щоб я сказала, що це прямо от воно там. Десь хтось ото, знаєш, як то кажуть, трошки нечайно покуре, і ми винуваті, називається. От немає, не башні, не десятки, к сожалению. Поэтому... Ракета летіла вночі, залетіла на Польщу трохи. Поляки не збили, бо сказали, щоб ми б її збили, якби в наша трошки полетіла. Давайте спитаємо так. Чому поляки не збили ракету, яка летіла по їхній території? Стикнули, да? Почему поляки не збили ракету, яка летіла на їхню територію? А вони ніхіра не поняли, якщо чесно. Вони її навіть не бачили, поняв? Ну, то є тупо, короче, не та сама. Я не знаю, що там у них гета. Бач, карта «Я не віжу» називається. Да. Я не бачу цього. Ну, нема, вони не бачили тої ракети на самом ділі. Вони, ну, їх спеціалісти, які там, вони, я не знаю, чим зайняті. Знаєш, я би так сказала, пішли всі дружно, пішли спати. Ну, вони її просто протупашили. Боже, що ж вони таке роблять? Тепер дивіться, кажуть, що ці обстріли, це які в нас, оце такі серйозні, це активні дуже обстріли, питають глядачі цієї ночі, буде така кошмарна атака знов величезна по всій Україні? Давай подивимося. Цієї ночі по всій Україні. Почекайте, яка цієї ночі? З 24 на 25 або 25 вранці, вам треба дату казати. Да, давай так, да, 24 на 25, 25 вранці, бо це дійсно щось не так, без уточнення. Ну, я би сказала, що тривога, звісно, буде. Вот. Ну, буде летіти. Карта повторення говорить про ми ще що, вилітять не, ну, скоріше всього, не ракети, а транспорт, ну, тобто самоліти. О, да, буде предупреждення. Але не тільки вони, і ще вилітять, можуть, шахеди. Но не одна карта башні не випала. Тобто, скоріше всього, все саб'ють наші, поняв? Ну, дивіться, пані Лана, дуже цікаво, хай карти скажуть. Отак три дня так кошмарить, то кількістю ракет, шахедів. Ну, що, так багато ракет назбирали вони? Скільки ще у них ракет, от щоб так кошмарить? Давай посмотримо, скільки у них осталось оружия, наш кошмарить. Ну, от. Да. Іменно ракети, шахеди і проча фіня. Диви, ну карта роботи, вони щось там клепають, щось там варять, щось там ділають. Я тобі хочу сказати, і ще що? І в них є заводи прям, як офіційні заводи, і ще ці офіційні заводи, ну, тобто, озброєння працює там на ура. Но дивись, це карта тяжесті, десятка жезлів, звичайно, завжди, коли тяжеловастенька вже, уже ми не витягуємо ту потребу, яка є. А тепер дивися, от ця карта, я типу готов воювати, ну нема з ким, ушли. Почому ушли? Тому що чим-то вже не те саме, карта брехні, оце вони нам дали жару, і поки що варять нові, а не те саме, ні-ні-ні. Є карта страху, що буде прояснення по поводу, ну, в кінці кінців, що у них не буде стільки вже оружия. Угу. Поэтому то вони ті теракти і роблять.
Я понял. А тепер дивіться, кажуть про квітень, що це буде пекельний місяць. Рашка буде обстрілювати просто до корня все. Виганять землю буде. Це прям пишуть зараз в телеграм-каналах. Ми на каналі маємо це подивитися. Дивимося. Квітень місяць по обстрілами. Чи правда, що він буде просто кошмарити? Нас будуть страшно. Для України квітень місяць по обстрілам. Для України квітень 24-го по обстрілам. Диви, от я тобі розказую. Це карта фінансів. От. Це карта фінансів, які движеться, а це карта долгу. Тобто для України то, що должны нам дати на конец, да. Що приїжджає. Приїжджає. Їхали медведі на велосипеді. Приїхали. Наконец-то. Дальше. Да, обстріли ще будуть. Башта є. Обстріли будуть. Але ми їх будемо обмежувати. Нам дадуть те, чим ми обмежуємо. Тобто от вилетіло 50 ракет і 50 їх збили. От в такому плані. Но про це не будуть говорити, що у нас нам приїхало ППО. От нам про це взагалі не будуть говорити. Тобто, да, знаєш, я би так сказала, магнітать будуть казати, от вилетіло, все, всі в укриття, всі в укриття, всі сидять і тільки чують бах, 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 бах. Що таке? Все кончилось, все, ППО сработало, всім дали пісраку. Понімаєш чи ні? Є якісь определені моменти. Дивися, я ще раз тобі нагадую, в цій колоді в мене три карти башти. Випала одна. Много буде страху, много буде бабаханій. Усьо ще одна випала, третя не випала. Много буде бабаханій, коло води будуть руйнація, розрушення. Но ніде нема карти тяжесті. Тобто нам буде це не тяжело. Єдине, що кому тяжело, це тим, хто в ППО служить. І хто там, ну, оце все їх. Чому? Тому що їм спати не буде коли. Отак от скажу тобі. Я просто так кажу, дай Бог, щоб вони збивали, воно падло десь в полях, в лісах, щоб, ну, щоб до людей... Смотри, я тобі скажу, не цілесообразно в лісах тратити, понімаєш? Об'ясню тебе, чому вона падає. Ну, якби, вона може просто не долетіти. Це, по-перше... Ну, во-вторых, для того, от вона в лісі, там же ж вони теж розчитують траєкторію. Це ми такі умні тут сидимо, нам кажуть, пах і попав. А ти представ, скільки їх летить, їх відслідить, да? Одновременно в різні ті самі. Там же ж треба висчитати, куди. Вони, ти ж бачиш, як вони летять? Вона летить туди, хіряк, поміняла траєкторію і полетіла в друге місце. Вот. Якщо, наприклад, вона в лісі впаде, то ми сохранили якусь орудія ППО. От, і вона це, понімаєш? Ну, так думати, вона... віриш, що вона не долетить, це таке, пані Лана, я вам скажу. Іріна... Слушай, я тебе так скажу. Не, я завжди кажу, там некоторі обіжаються, але я в цьому плані права. Наше діло теляче, все равно всі ті. Якщо ми, блядь, такі умні, значить беремо ППО і самі йдемо і показуємо, як треба робити. А якщо ми не знаємо, як робити, то сидимо, мовчимо і радуємося, і восхваляємо, і молимося на наших хлопців і дівчат, вони знають, як робити. Тому що ми тут сидимо на кухні і рішаємо, як, блядь, ППО працювати треба. Ну, так, сьогодні ввечері буде розклад по містах? Да, буде. До пані Лани забіжете, подивитесь розклад на всі міста, бо ми вже не встигаємо. Але Інна Порохненко пише: у мене мрія. Ракета на Червону площу і мавзолей. Все в руїнах. Не буду. Не буде на Червону площу і в мавзолей. Скажу вам чого. Путін готовий мавзолей зараз для себе. Зараз там Леніна будуть виносити. Понімаєте, мавзолей пустий, толку нам. В мене мрія в Путіна, щоб то була ракета, давайте, а не в мавзолей. Так. Чи буде лежати тіло Путіна в мавзолеї? О, давай подивимося. Це інтересно. Ви ж бачите, я вмію завернути. Ну, це не другий вопрос. А то просто в стіни ракета. Ну, це таке. То мрія жінки була, пані Лана, мені треба було її здійснити. Я ж мав спитати хоч. Ставимо лайк, котики, любесенькі, дорогесенькі, ставимо лайк, ну дуже треба. Так, дивимося. Чи буде тіло Путіна в нас лежати? Розговори, ти, слухай, розговори йдуть про це, реально йдуть розговори. Да, і про це скажуть, як він, типа, буде от больний, а ну-ка, давайте. О, Боже. Чи покладуть Путіна в мавзолей. Ти, слухай, точно винесуть Леніна? Я тобі говорю. Тільки вони будуть якось не по, ну, на ничкаря його виносять, а ну-ка. По кускам? Занесуть. Слушай, карта повторення, вони його винесуть, мабуть, губи красить будуть. Ні, повторення, це може бути, знаєте що, бо там же Сталін лежав, Сталіна ж винесли. А,
точно, слушай, клас, точно, винесу, цього винесу, так давай. Так, щось там будуть розговори. Так, Путін вмре, але його не занесуть. Що, не занесуть? Він не заслужив навіть на мавзолей. Боже, зря прожив. Скільки років зря був президентом? Прикинь, цього винесуть, а цього не занесуть. Та видно там, ото як собаку десь загребуть, ото, знаєш. І то не факт. Знаєш? Я що прочитала? Я прочитала, оказується, оце земля пухом, оказується, це прокляття. Прокляття старих воїнів. Почому? Тому що коли воїн погибає, його закапують. І коли земля пухом, то собаки виривають кості і гризуть ці кості. І оце як прокляття для воїна, врага, щоб тобі була земля пухом, щоб твої кості вигребли шакали. Тому треба казати царство небесне. Душі. Да, я думаю, що царство небесне, потому що бо я колись я прочитала, я думаю, а ведь логічно, дійсно, костям уже все равно як, а дійсно дикі звірі ви это і будуть волочить по пустині. Так оце мені кажеться, у Путіна буде та же історія. Та я думаю, що його кремірують і просто всунуть в червону стіну, оцю, в червону Кремль, куди там. Як всіх... Але дивіться, а що буде з цим мавзолеєм? Якщо повиносять звідти цих мужиків, що з ним буде? Ні, ну так подожди, його можуть винести, щоб губи красить йому, тому що і все. Божечки, друзі, любесенькі мої, дорогесенькі, дякую, що були сьогодні з нами. Ви прекрасна аудиторія, ви найкраща аудиторія, бо ви ставите лайк. Ми вже знаємо, що треба коментувати, багато говорити, проговарювати, шуткувати, підписуватися на канал пані Ланочки і заходити до неї. Пані Ланочка, я вас від... Вірш, мати рідна, вже прощаюсь. А вірш, швидко вірш, пані Ланочка. Вірш, да, давай. Все, я зараз на тебе, ну, Діма, всім пожалую, щоб вони знали. Він мені запрещає читати вірші російською мовою. От, і я приготовила російською мовою, ну він сказав, ніфіга, не надо. Поэтому, поки він тут мітингував, я знайшла українською мовою. І цей вірш я писала для свого друга, для він воїна ТО, і зараз він 102, в цьому, в Ареї служить. І от він, коли прийшов тоді за то... Таро буде розклад у 8 годин. Гуру не Таро, ви знаєте, що я просто вам несу позитив, радості і натхнення на місяць. Давайте, пані Лан. Да. Так от, його звати Анатолій Гурський. Він, у нього позивний Пасіка, він коли прийшов, да, за то, його запрошую, він мені каже, напиши для мене вірш. Да. Я хочу цим віршем перед дітьми виступати. Він мені дав тему, і от слухайте, цю тему я її вірш. Всі питають, як я ворогів наших бив, чи людей убивати довелося. Та ніхто не спитає, що ти їв там чи пив, як тобі взагалі там булося. Наче ти не людина, а проклятий звір. І тобі не болить, і не тяжко. Це так боляче чути, буває, повір, від питань цих на серці так важко. І від спогадів тяжких у грудях щемить, серце б'ється, неначе шалене. Я всіх нас боронив найстрашнішу мить, тож таке не питайте у мене. А ви казали, що немає вірша української. Класний вірш. Пані Ланочка, я вам бажаю нових збірок українською мовою, щоб ви популяризували себе, мистецтво своє. Підписуйтесь на канал пані Лани, підпишіться на мій канал, підтримуйте, донатьте, вірте в перемогу і все буде. Пані Ланочка, обіймаю, дякую сильно-сильно. Па-па. Дякую, па-па.